Водночас, як повідомляє Financial Times, саме Сполучені Штати Америки виступають проти підтримки вступу України в Альянс. Разом із Вашингтоном проти висловлюється і Берлін. За інформацією видання, Сполучені Штати та Німеччина виступають за те, аби у підсумковій заяві Вільнюського саміту не йшлося про повну підтримку шляху України до членства в Альянсі. Не кажучи вже про запрошення Києва приєднатися до НАТО після закінчення війни. Джерела Financial Times пояснюють, буцімто Альянс не готовий погодитись на членство України без проведення відповідних реформ. Пане Руслане, а якби от Джозеф Байден сказав, що от я за те, щоб Україна була членом НАТО, і от вона буде членом НАТО от після закінчення війни, чи пішли б за ним потім інші країни, ті, які зараз не висувають такої декларативної підтримки? Албанія, Греція, Македонія Північна, Угорщина, Хорватія. Ну, Угорщина незрозуміло, але інші. Пішли б усі. Якби Байден сказав, що Україну можна прийняти в НАТО, пішли б усі. Просто давайте розбиратися, чому, які інтереси Сполучених Штатів і Заходу. З моєї точки зору, Захід не знає і не має єдиного сценарію до того, якою буде Росія після війни. Якби у них був сценарій, що робити з Росією, вони б легше приймали рішення щодо вступу чи не вступу там України. Що саме я маю на увазі? Захід хоче переформатувати, Росія має бути послаблена, програти, повернутися до нормальності, як то кажуть, до виконання норм, статутних норм ООН. І бути переформатованою в демократичну державу, щоб розірвати альянс Росії і Китаю. Отака потрібна Росія. Компромісом для цього, для Росії, може бути не вступ України в НАТО. Тому що Росія також, вона великою державою лишається, ядерною державою, нефрагментованою вона імперія. У неї свої вимоги, на яких умовах вона хоче закінчити війну. І ключова вимога, як ми сказали, що її міф історичний будується на тому, що Україна – це частина і джерело, корінь взагалі слав'янства, там релігійний корінь, там розвитку імперії. Це все Україна. Тому вона буде триматися. І оцей сигнал у Вільнюсі, що не готові ми до вступу, це буде сигнал Кремлю до торгів, що можна торгуватися на глобальному рівні. Це перший момент. Другий момент – це сигнал Китаю, який проти виступає взагалі посилення будь-яких військово-політичних альянсів. Пам'ятаєте, в своїх 12 кроках, що сказав Китай? Треба позбавитися логіки холодної війни, треба позбавитись військово-політичних блоків, а який у нас на Євразійському континенті найсильніший блок – це НАТО. І якщо Китай проти цього, а міністр фінансів Сполучених Штатів виступає в Конгресі і каже, що вони не готові до прямого протистояння з Китаєм, і потім їде Блінкен домовлятися з Китаєм про канали додаткові спілкування, щоб коригувати конфліктність, яка зростає між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Ми бачимо, що вона зростає. З 18-го року торгівельна війна переросла в технологічну війну, зараз обмеження на Китай накладаються, тобто йде зростання конфронтації. І це питання, вступу чи не вступу України в НАТО, воно буде на глобальних перемовинах. Там, де Байден буде вирішувати з Сі Цзіньпінем долю взагалі стосунків у 21-му сторіччі. Це не розповсюдження ядерної зброї, це уклад, чи ми живемо в глобальному світі, торгуємо між таборами демократичним і персоналістським авторитарним, чи ми все-таки займаємося протистоянням і не буде глобалізації, а буде регіоналізація, не буде зв'язків, тобто буде стагнація міжнародної економіки. Оці всі речі будуть на перемовинах, які готуються зараз між Байденом і Сі Цзіньпінем. До цих перемовин нам не можуть дати відповідь, тому що наше питання – це один з важелів перемовин на Сполучених Штатів і Китаю. Тобто нами можуть пожертвувати? Ну, безперечно, ми ж казали про інтереси. Казали про цінності, казали про прагматизм і інтереси. Це світова політика. Надо розуміти, що вона цинічна. Це реал-політик. А питання Тайваню так само буде розглядатися? Так само. Дивіться, перед візитом Блінкена, для того, щоб створити, з моєї точки зору, позитивні передумови для цього візиту, хоча зростала конфліктність, дві заяви Байдена. Перше, що без ПДЧ Україна не піде в НАТО. Це перший сигнал по посиленню НАТО, що не буде посилюватися НАТО завдяки приєднанню України. Другий посил, що Тайвань лишається, він не незалежна держава, він розглядається Сполученими Штатами як частина Китаю.
Все, створені передумови, приїжджає Блінкен, домовляється про додаткові канали зв'язку, конфлікт з точки зору Китаю, з точки зору Сполучених Штатів з Китаєм регульований. Вони можуть його регулювати, тому що є прямі контакти по лінії Міністерства оборони, по лінії Міністерства закордонних справ, між політиками, між естеблішментом. Все, конфлікт розвивається так, як бачать його Сполучені Штати Америки, керованим.